На часі ТНВ «Експрес». 6 мільйонів гривень виділить обласна казна на реконструкцію каналізації та поточного ремонту одного з корпусів Тиврівського будинку-інтернату геріатричного профілю. А для ліцею-інтернату з поглибленою підготовкою віднайдуть дієвий механізм входження в систему освітніх округів згідно з вимогами реформи. Чи потрібен нашій державі ринок землі? І яке значення відіграватиме аграрна наука в нових умовах? Такі питання порушували вітчизняні та закордонні науковці на міжнародній конференції «Розвиток земельних відносин та організаційне, економічне, правове, технологічне забезпечення агропромислового комплексу України». Організатор – Всеукраїнський науково-навчальний консорціум – запросив до Вінницького національного аграрного університету понад 400 викладачів та державних діячів зі Словаччини, Молдови, Сполучених Штатів Америки та Польщі. У Вінниці на вулиці Князів Куріатовичів під колесами КАМАЗу, завантаженого щебенем, загинув чоловік. Аварія сталася на нерегульованому пішохідному переході. Загиблим виявився 53-річний вінничанин. Попередньо встановлено, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. За словами очевидців, спочатку чоловік переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом, але раптово почав рухатися назад і потрапив під колеса вантажівки. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження. Якщо провину водія вантажівки буде доведено, йому загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. 6 років реалізації закону України про доступ до публічної інформації. Саме це стало темою онлайн-конференції керівників центральних органів виконавчої влади. Також у заході взяли участь представники громадських об'єднань, науковці та експерти. На відеозв'язку були Вінницька, Дніпровська, Львівська, Одеська, Харківська, Полтавська та Чернігівська області. Обговорили як здобутки та напрацювання у цій сфері, так і хвилюючі питання. Наш регіон є одним із кращих з реалізації закону. Кожним роком кількість дітей, народжених із різними нозологіями, зростає. Батьки прагнуть, аби їхні малюки мали повноцінне життя і адаптувалися у сучасному суспільстві. На зустріч іде й держава. В звичайних садочках та школах відкривають інклюзивні класи. Втім, проблем існує достатньо. Шляхи їхнього вирішення шукали спільно – батьки, представники громадських організацій та департамент освіти. За тиждень на Вінниччині стартує наймасштабніша оперна подія року – «Опера-фест Тульчин». На одній сцені буде задіяно близько 300 артистів – симфонічні оркестри, хорові колективи, світові диригенти та солісти оперної сцени України, Італії, Німеччини, Польщі та Чехії. «Опера-фест» триватиме два дні – 4 та 5 червня у Тульчині, в легендарному Подільському Версалі – Палаці Потоцьких. На території маєтку буде розміщено кілька локацій. Крім того, організатори потурбувалися про безпеку громадян. За правопорядком стежитиме наглядова поліція. Дрес-код фесту – гарний настрій та карнавальна маска. Найкращі тхеквондисти світу зберуться у Вінниці. Турнір міжнародного рівня організував Комітет фізичної культури і спорту Вінницької міськради, аби привернути увагу молоді до бойових мистецтв. Стартує він 27 травня на роликовій арені «Мегамолу». Про ці та інші події детальніше у випусках телевізійних новин Вінниччини.